Вітаю вас! Ефір ITV продовжить програму «Сундепо онлайн», яка знайомить мільйон аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Червень для викладачів і студентів закладів вищої освіти – пора іспитів. В Сумдепо імені Макаренка вони зазвичай відбуваються з певною відмінністю, принаймні своєю формою, від традиційних іспитів у інших університетах Сумщини. Філологи, фізики і математики, історики, а також студенти інших спеціальностей складають іспити за класичною схемою, обираючи собі екзаменаційний квиток і відповідаючи на три питання у ньому. А от майбутні бакалаври спеціальності фізична терапія, що складають іспит з дисципліни фізична реабілітація при дисфункції внутрішніх органів та серцево-судинної системи, мають не лише вправно відповідати на запитання членів Державної екзаменаційної комісії, у складі якої сам ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, а й при необхідності продемонструвати застосування набутих навичок на практиці. Це і різноманітні масажні технології, враховуючи стан здоров'я уявного хворого, і фізичні вправи на степ-платформах, і багато-багато чого іншого. Звичайно ж, ціла низка супутніх уточнюючих запитань від досвідчених викладачів, відповіді на які дадуть повну картину про рівень фахової підготовки без 5 хвилин бакалавра фізіотерапевта. Відмінниця навчання Юлія Руденко приємно здивувала своїх екзаменаторів. На захисті дипломної роботи з фізреабілітації дітей 4-6 років при ампліопії на стаціонарному етапі лікування вона навіть презентувала книгу «Сонливі кошенята», а на додаток до неї зроблені власноруч так звані «лялькові кошенятка», які одягають на пальці і проводять суджок-терапію – стимуляцію біологічно активних зон, що знаходяться на подушечках пальців рук і відповідають за гостроту нашого з вами зору. І книгу, і додаток до неї зробила за власні кошти, і немає жодного сумніву у тому, що, по-перше, її зусилля будуть по достоїнству оцінені екзаменаційною комісією, а, по-друге, ця робота значно підвищить її професійний рівень, який, за відгуками її наукового керівника Юлії Карпенко, вже повністю відповідає вимогам до рівня підготовки кваліфікованого фізичного терапевта. А це вже кандидатський іспит у аспірантів за спеціальністю «Загальна педагогіка та історія педагогіки». Альона Аріщенко, Наталія Федоренко, Ірина Ткаченко, Наталія Семененко і Інна Яременко вже мають певний стаж практичної роботи за обраною спеціальністю, працюючи у загальноосвітніх школах обласного центру, Сумському державному і Державному педагогічному університетах. Навчання в аспірантурі збагатило здобувачів теоретичними і методологічними знаннями, а тому відповіді за екзаменаційними білетами значно наближають їх спочатку до попереднього захисту, а незабаром і до безпосереднього захисту кандидатських дисертацій у спеціалізованій вченій раді, яку очолює завідувач кафедри педагогіки СумДПУ імені Макаренка, доктор педагогічних наук, професор Аліна Збруєва. Після 15-20 хвилинної доповіді члени комісії ведуть з кожним аспірантом детальне обговорення його дисертаційного дослідження, вказуючи на певні недоліки, коригуючи протокольний стиль майбутнього захисту, аби наблизити доповідь здобувача до необхідного наукового стандарту. Додам, що усі 5 без 5 хвилин кандидатів наук успішно склали кандидатський іспит і незабаром нададуть спеціалізованій вченій раді Д55053-01 пакети усіх необхідних документів для їхнього допуску на захист дисертаційних досліджень. Відділ до університетської підготовки педагогічного університету з початком нової вступної кампанії започаткував роботу з учнями 10 класів загальноосвітніх шкіл обласного центру. Перша ознайомча зустріч провідного фахівця цього відділу Яни Леоненко відбулася у четвер з учнями 10 школи. Яні Вікторівні за кілька місяців вдалося побувати у всіх без винятку сумських школах, проводячи профорієнтаційні зустрічі з випускниками. Аж от у 10-й школі викладачі поцікавилися, а чи можна зробити знайомство як з університетом, так і з правилами прийому документів для тих, хто стане потенційним абітурієнтом наступного 2019-го. А чому б і ні? Тож вчорашня дебютна зустріч з 10-класниками 10-ї школи тривала майже 1,5 години. Вони дізналися безліч цікавого щодо вибору навчального закладу, визначення пріоритетів, правил оформлення і подачі документів до приймальної комісії. Ознайомилися з усім спектром спеціальностей, за якими в Сумському державному педагогічному університеті
ведеться підготовка бакалаврів і магістрів. Вже на черзі гурт десятикласників 20-ї школи, з якими Яна Вікторівна спілкуватиметься найближчими днями, а впродовж двох наступних місяців подібних зустрічей відбудеться ще до десятка. Що ж до тих, хто вже позиціонує себе абітурієнтом 2018-го, то для них наступна інформація буде вельми корисною. Вже незабаром в університеті розпочнеться вступна кампанія. Абітурієнти вже склали зовнішнє незалежне оцінювання і на сьогодні вже чекають вступу в університети. Хочу сказати, що наш університет брав безпосередню участь в проведенні зовнішнього незалежного оцінювання з усіх конкурсних предметів. Також хочу додати, що ми в нашому університеті провели зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов з елементами аудіювання. Інспекція Українського центру оцінювання якості освіти засвідчила високу якість проведення зовнішнього незалежного оцінювання з елементами аудіювання в нашому університеті. На сьогодні в нашому університеті готується консультаційний центр, який буде надавати допомогу абітурієнту в створенні електронного кабінету, в подачі електронної заяви. На сьогодні абітурієнту 2018 року, який буде вступати до нашого університету, ми запропонуємо 37 спеціальностей за ступенем бакалавра та 37 за ступенем магістра. З повним переліком спеціальностей нашого університету ви можете ознайомитися на офіційному сайті нашого університету. Наші потенційні абітурієнти – це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, які вступають за результатами зовнішнього незалежного оцінювання для здобуття ступеня бакалавра на денну та заочну форми навчання. Також випускники вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, які мають диплом молодшого спеціаліста, можуть вступити до нас на навчання без зовнішнього незалежного оцінювання для здобуття ступеня бакалавра зі скороченим терміном навчання та з нормативним терміном навчання. Також нашими абітурієнтами можуть стати власники дипломів бакалаврів, спеціалістів, магістрів, тобто ті абітурієнти, які вже мають перший рівень освіти, другий рівень освіти для здобуття ступеня магістра. Вступна кампанія в цьому році стартує 12 липня, але закінчиться для кожної категорії різною датою. З 12 липня по 26 липня вступають на навчання абітурієнти, які мають атестат та сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. З 12 липня до 24 липня вступають абітурієнти, які мають диплом молодшого спеціаліста. Терміни вступної кампанії для ступеня магістра – це 12 липня. 26 липня, окрім спеціальностей, які в цьому році передбачають складання зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов та єдиного фахового вступного випробування справа. Для них терміни вступної кампанії – це 2 липня і закінчення 26 липня. Шановні абітурієнти, ми запрошуємо вас на навчання до нашого університету для здобуття якісної освіти. Всю детальну інформацію про університет ви зможете знайти на офіційному сайті нашого університету, а також ми запрошуємо для безпосереднього спілкування з вами в приймальну комісію та в консультаційні центри, які вже починають свою роботу. Днями студенти першого і другого курсу спеціальності «Географія» завершили навчальну практику, яка відбувалася на Арабатській стрілці у Ганичеському районі Херсонської області. Вибір місця для проходження практики не випадковий, адже наявність на узбережжі Азовського моря цікавих і унікальних об'єктів дає можливість закріпити теоретичні знання з географії, геоморфології, метеорології та гідрології, набути практичних умінь і навичок, самостійно здійснювати фізико-географічні дослідження. Студенти вивчали геологічну діяльність моря та перебіг берегових процесів в умовах відмілілого берега. Зокрема, детально досліджували берегові акумулятивні процеси, а саме формування пляжу, який у межах бази практики складений черепашковим детритом, підводних валів, піщаних кіс, а також вивчали характер геологічних відкладів самої коси. На практиці озера Сіваш практикантами вивчалася геологічна діяльність озер, що проявляється у формуванні озерних відкладень солей. Відвідавши берег цієї унікальної водойми та оглянувши залишки соляного заводу,
розташованого у маленькому селищі Приозерне, студенти дізналися, що свого часу Сіваш використовувався як джерело сировини для хімічної та соляної промисловості. Територія заводу вражає неосяжними просторами рожево-помаранчевої водної гладі, поділеної на ділянки дерев'яними пеньками з купами рожевої йодованої солі, яка вважається профілактично-лікувальною. Свого часу відомий хімік Дмитрій Менделєєв казав, що солити їжу сиваською сіллю – все одно, що солити золотом. Однак останнім часом сіваш у солепромислі вже не використовується. Виставковий центр Ілінської прийняв учасників і гостей виставки «Сумщина туристична-2018», організаторами якої стали обласна державна адміністрація, обласна рада та Сумська торгово-промислова палата. Мета цього комплексного заходу – обмін досвідом у сфері розвитку туристичної інфраструктури районів і міст Сумщини та супутніх послуг, зміцнення міжрегіональних і міжнародних зв'язків, партнерських відносин, встановлення контактів між представниками туристичної індустрії. У виставці взяла участь кафедра туризму та готельно-ресторанного сервісу Сумдепу імені Макаренка як основна кузня туристських кадрів, що впродовж 10 років проводить підготовку фахівців для туристської галузі регіону. Сумський педагогічний університет може стати повноцінним учасником туристичного кластеру Сумщини, для повноцінного функціонування якого необхідні висококваліфіковані фахівці з туризму. Експозицію виставки кафедри відвідали губернатор Сумщини Микола Клочко, керівник апарату Сумської облдержадміністрації Дмитро Живицький, міський голова обласного центру Олександр Лисенко, начальник відділу промоції та туризму Сумської облдержадміністрації Юрій Гладенко. Студенти спеціальності «Туризм» під керівництвом доцента кафедри туризму та готельно-ресторанного сервісу Інни Зігунової та аспіранта кафедри Дениса Закотайла знайомили відвідувачів з експозицією виставки, проводили майстер-класи зі спортивного орієнтування, знайомили майбутніх абітурієнтів з особливостями професії фахівця туристичної галузі. Завершує нашу сьогоднішню програму інформація про успіхи студентів і випускників педагогічного університету на міжнародних спортивних змаганнях. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Олексій Борута в турецькому Істанбулі став чемпіоном Європи з вільної боротьби серед молоді віком до 23 років у ваговій категорії 70 кілограмів. Вихованець Анатолія Гуральського з Українки на Київщині у стартовій сутичці не помітив на килимі угорця Ботанда Гуліаса 10-0, у чвертьфіналі дотиснув непоступливого азербайджанця Панаха Іліашлі 6-5, у напівфіналі перед ним капітулював вірмен Геворг Мкіян, а у вирішальному протистоянні Борута здолав відчайдушний спротив турка Енеса Услу, якому зазвичай допомагали не лише рідні стіни, з рахунком 4-0. Другу сумську нагороду чемпіонату світу зі спортивної аеробіки, який завершився в португальському містечку Гімаранж і зібрав ледь не 300 атлетів з 34 країн планети, виборола випускниця Інституту фізкультури, вихованка кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури педагогічного університету Оксани Дубинської, майстер спорту міжнародного класу Катерина Великодна. Разом з сімома подругами по збірній України вона стала бронзовою призеркою у розділі «Аеростеп». Нагадаю, торік Катерина стала четвертою на Всесвітніх іграх і піднялася на третю сходинку п'єдесталу пошани Європейського чемпіонату. А кількома днями раніше ще одна вихованка Оксани Дубинської, Анастасія Курашвілі, стала віце-чемпіонкою світу у індивідуальних змаганнях серед 15-річних дівчат. Жіноча збірна України з футболу 8 червня зазнала нищівної поразки 1-5 від команди Данії у відборі до Чемпіонату світу 2019 року. Рахунок, до речі, міг бути значно більшим, але відмінно, незважаючи на 5 пропущених м'ячів, грала наш голкіпер, випускниця Інституту фізкультури педуніверситету Катерина Самсон, якій вдалося навіть взяти один з двох пенальті, призначених арбітром матчу у ворота українок. 12 червня на тій же Львів-арені українки зустрілися зі збірною Швеції і стали автором сенсації, вигравши у одноосібного лідера групи 1-0. З 10 очками команда Володимира Реви зберігає принаймні теоретичні шанси на друге місце у групі, а з ним і шанси пробитися до фінальної частини жіночого мундіалю.
Новоспечений триразовий чемпіон України серед юніорів зі стрільби з лука у Львові, студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Іван Кожокар днями одержав посвідчення майстра спорту міжнародного класу. Цього високого спортивного звання підопічний заслуженого тренера України Євгена Солоненка, нагадаю, удостоєний за перемогу у особистих змаганнях юніорів на зимовому чемпіонаті світу у американському Янгтоні, де він до індивідуальної чемпіонської нагороди додав ще і срібло у командних змаганнях. Отже, черговий випуск програми «Сумдепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!